Основними завданнями управління інспекційної діяльності Полтавської області регіонального управління є реалізація державної політики у сферах промислової безпеки, охорони праці, гігієни праці, а також питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, зайнятість населення, загальнообов'язкове соціальне державне соціальне страхування в частині погашення, в частині призначення нарахування та виплати допомоги, компенсації, надання соціальних послуг та інших видів матеріального забезпечення з метою дотримання прав і гарантій застрахованих осіб на міжнародному рівні. Робота управління базується на виконанні доручень Державної служби з питань праці, зокрема доручення щодо забезпечення реалізації положень національного плану, спільних заходів щодо зниження рівня незадовольованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки на 2023 рік. Основними цілями національного плану є зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, зниження рівня виробничого травматизму та професійних захворювань. До початку військової агресії з боку Російської Федерації дані задачі вирішувалися здебільш шляхом проведення заходів державного нагляду контролю, а саме проведенням перевірок. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13.03.2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю. На час дії військового стану основна робота фахівців управління була спрямована на виконання саме превентивних заходів, а саме інформаційно-роз'яснювальної роботи з метою попередження виробничого травматизму, недопустимість неоформлення трудових відносин із найманими працівниками, протидії торгівлі людьми, дотримання прав працівників з інвалідністю, запобігання дискримінації та мобінгу, психологічної підтримки на робочому місці, суспільно-корисних роботах, рівних прав і можливості жінок і чоловіків трудових відносин. На сьогоднішній день наказом Мінекономіки від 16.06.2023 року номер 5782 дозволено Державній службі України з питань праці протягом періоду воєнного стану проведення позапланових заходів державного нагляду контролю у сфері охорони праці, гігієни праці, а також з питань нагляду контролю за додержанням законодавства про працю з питань, визначених абзацом 5 це звернення фізичної особи, фізичних осіб про порушення, що спричинили шкоду її правам, законним інтересам, життю та здоров'ю на навколишньому та природньому середовищі. Чи безпеці держави. З отриманням документів чи інших копій, з додаванням документів чи інших копій, що підтверджують такі порушення за наявності. Пунктом 8 доручення прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідній сфері у зв'язку з виявленими систематичними порушеннями або настання аварії, що має значний негативний вплив на права, законні інтереси чи життя та здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища та забезпечення безпеки держави.